Знову рада вас вітати на каналі DVD. Багатьом з вас сподобався рецепт макового рулету з вишнями та фундуком. Я дуже цьому рада, було багато коментів, переглядів, це дуже приємно. В зв'язку з цим я вирішила поділитися з вами ще одним рецептом випічки, який я дуже полюбляю готувати. Це класичний рецепт для тих, хто полюбляє точність. Тож пропоную приготувати непристойно смачнючий, дуже солодкий та неймовірно пухнастий шоколадний бісквіт. Також буде 2 заварних креми. Багато господинь знають, що приготувати бісквіт – це ще те випробування. Інгредієнти усі дуже прості, а я вам сьогодні покажу, як зробити так, щоб він у вас 100% вийшов. Одразу хочу наголосити, що всі інгредієнти для бісквіта потрібно завчасно виважити і виміряти. Якщо ви полюбляєте готувати, так би мовити, на око, це не стосується цього рецепту. Тут має бути точність. Ще одна обов'язкова умова – духова шафа має бути завчасно розігріта до температури 180 градусів, а форма для випікання самого бісквіта має бути вже застелена пергаментом. На рахунок форми. Форми, як ви знаєте, бувають різні. Бувають квадратні, прямокутні, круглі, високі, низькі, які завгодно. Якщо ви хочете, щоб ваш бісквіт вийшов високим, тоді раджу вам обирати форму меншого діаметру чи розміру, і, відповідно, з високими стінками. Чим вона буде нижча і більша, тим бісквіт буде тоншим. Але завжди можна це виправити додатковим коржем бісквіту. Я духовку вже увімкнула, вона розігрівається. Форма в мене ось така прямокутна, я її вже заздалегідь застелила пергаментом. Це все робиться заздалегідь для того, щоб коли ми приготуємо тісто, ми одразу ставили його випікати. Що на рахунок інгредієнтів? Обов'язковим є те, що яйця мають бути кімнатної температури. Дехто використовує холодні, дехто їх нагріває, щоб вони теплі. Я ж використовую кімнатної температури, я знаю, що в мене тісто точно вийде. Обов'язково не забудьте яйця перед використовуванням помити гарненько у воді, щоб шкаралупка була чиста, бо ми будемо окремо збивати сировий білок. В першу чергу я маю зважити потрібну кількість борошна. Для цього я буду використовувати ваги. На ваги я поставила ємність, в яку я буду просіювати борошно, і скинула ваги на 0. Одразу ж буду просіювати і розсипати. Все як має бути. Борошна мені потрібно для цього рецепту 90 грамів. Причому ось так, не більше. Має бути точність практично грам в грам. Так як бісквіт буде шоколадним, я додам какао. Какао я теж просію, для того, щоб воно краще вмішалось в білок. На рахунок кількості какао. Все залежить від того, наскільки ви хочете бісквіт шоколадним. Якщо ви хочете, щоб він був злегка шоколадним, тоді додаєте буквально 20 грам какао. Це ще залежить від того, яке ви його використовуєте, те какао. Якщо ж ви хочете дуже шоколадний, прямо насичений такий, то тоді можете близько 40 грам какао додати. Я буду брати трішки, щоб він не був дуже насиченим. Тепер мені потрібно 150 грамів цукру. Будемо відділяти білок від жовтка. Нагадую, що яйця курячі мають бути помиті та гарно просушені, щоб не було лишньої води, бо це завадить білку збитись гарно. Нікуди не поспішаєте, акуратненько все відділяєте. Жовточок не має розірватись, бо якщо в білок попаде жовток, а жовток – це жир, тоді білок не зіб'ється. Якщо при розбиванні у вас розламається випадково в руках шкаралупка, можете ось таким чином покласти на руку яйце і білок відділиться, а жовток залишиться. Так, і останнє 5. Готово. Отже, збивання білків. Збивати я їх буду міксером десь
на максимум середній швидкості. Можна також збивати просто вінчиком, але це трохи і довше, і значно важче. Збивайте до того моменту, коли білки стають вже настільки густими, що з вінчиків не капає білок і з миски не випадає, якщо її перевернути. І далі я вам в процесі покажу, що далі робити. Коли білок стає ось таким, я починаю додавати цукор. Цукор додаю порціями, не одразу весь, щоб він не починав розлітатися по мисці. І міксер при цьому бажано не зупиняти. Це для того, щоб вам пояснити, я його зупинила, а ви не зупиняєте. Ось такими мають вийти білки. Тепер я вам показую на рахунок не випадати з миски. Вони на місці. У мене за рахунок того, що скляна миска, то воно все-таки рухається. Довше не раджу взбивати, бо почне розшаровуватись білок і не вийде те, що ми задумували. Тепер додаємо жовтки. Жовтки додаєте по одному. Наступним в білок я буду вмішувати борошно разом з какао. Маленькими порціями всипаєте в білок і акуратно вмішуєте. Яким чином, я зараз покажу. Насипаю, не все, частинку. І тепер лопаточкою, починаючи з дна за часовою стрілкою, за годинниковою, починаю вмішувати в білок. Це робите не дуже повільно, але й не поспішаєте, щоб не було грудочок і щоб білок не падав. Коли залишається вже мало борошна та какао сухого, тоді додаєте наступну порцію. Головне дуже тендітно це робити. Акуратно по всій поверхні, не в одне місце. Чому я не змішую міксером борошно і какао разом з білком? Бо білок вже на тій стадії, коли його не можна більше взбивати. Тому це вмішується вручну. Тепер готове тісто потрібно влити в форму. Пергамент нічим не потрібно змащувати. Тримаєте гарненько миску і поволі вливаєте в форму. Тепер рівномірно розподіляю по формі. Теж роблю це обережно. Намагайтесь, щоб він скрізь мав однакову висоту. І тепер берете деко з цим тістом і злегка постукуєте по столу, щоб лишнє повітря вийшло з тіста. Можна ще так покрутити, щоб воно рівномірніше лягло по формі. Коли кругла форма, це зручніше робити. Ставите в духову шафу на 180 градусів приблизно на 35 хвилин. Особисто в мене так. Кожна духова шафа пече по-різному, тому час регулюйте самостійно. Поки корж випікається, буду варити заварний крем. Як я казала, буде два види заварного крему. Один з них буде шоколадним, другий буде апельсиновий. Ой-ой, я ж такого не їм. От невже не можна приготувати якийсь смачний, гарний паштетний торт? А? Цедру знімаєте акуратно до білого шару. Той білий шар буде гірчити. На мілку тертку, ось таку, обережно натираєте. Тепер з цього апельсина треба вичавити сік. Для того, щоб він легше чавився, спочатку його гарненько продушуєте на дошці. Бажано робити це в рукавичках, бо руки будуть дуже апельсинові. Розрізаю навпіл поперек апельсину. Гарний соковитий. Поволі, потихеньку вичавлюю сік.
Тепер починаю варити крем. Берете кастрюльку чи ковшик, ставите на середній вогонь, вливаєте апельсиновий сік. Все, що лишнє там впало, ми потім пропустимо через сито, бо що буде сипатись борошно і будуть згустки. Додаю молоко, додаю цедру. Головне це робити швиденько. І тепер додаю борошно. Борошно я буду додавати поступово, скільки буде потрібно для потрібної консистенції. І ретельно, постійно помішуєте, бо він буде пригорати. Додаю цукор. Перемішуєте постійно, бо буде чіплятися до стінок і до дна. Чим більше нагрівається крем, тим більше він починає гуснути. Бачите, коли він вже майже готовий, він починає загусати. Тут можете зробити менший вогонь, щоб ви встигали з ним справлятись. Додаємо вершкове масло. Взагалі в заварний крем додається дуже багато вершкового масла, для того, щоб він гарно загус і був густим. Я масла багато не даю, я не люблю жирні креми, тому у мене такий дуже лайтовий заварний крем, але він не менш смачний. Вимикаю вогонь. Тепер по мірі охолодження, за рахунок масла, він буде загусати. Цедра дуже сильно дає своє. Ось такий він виходить. Він ще загусне і буде гарно намащуватись на коржі. Пройшло 35 хвилин, дістаю корж. Прекрасно. Не впав і пропікся. На рахунок пропікся, отакою річчю, шпажкою, проколюєте по діагоналі. Якщо вона сухенька, тісто пропеклось. Тепер обов'язково потрібно його дістати з форми та викласти його на решітку, щоб він прохолов. Бо якщо залишимо так, він почне мокнути. Все робите прихваточками. Акуратно перекладаю. Обережно на куточках, бо тут складений пергамент. Пергамент відділяю від коржа. Я його не буду перевертати вверх ногами, щоб зняти знизу. Я роблю ось так. Загнула пергамент і ось таким чином знімаю його знизу. Залишаєте його холонути і лише тоді, коли він прохолоне, можна буде його розрізати навпіл. Я б на твоєму місці вже би то їв, а не чекав. Черга шоколадного заварного крему. Точнісінько все так само будемо робити, тільки замість апельсинового соку буде побільше молока і, звісно, я додам какао. Середній вогонь, ставлю кастрюльку, наливаю молоко, додаю поступово борошно, точнісінько так само. Якщо будуть грудочки, можна пропустити через сито, або коли нагріється молочко, в окрему мисочку і вінчиком просто збийте всі грудочки, щоб їх не було. Додаю цукор. Зараз я використовую цукрову пудру. Як виявилось, цукор закінчився вдома. Ще трохи борошна. І какао. Какао так само регулюєте, наскільки ви хочете шоколадний, стільки даєте какао. І швиденько, обережно перемішуєте. Постійно перемішуючи, доводжу до кипіння і не забуваю про те, що потрібно додати вершкове масло. Якщо помічаєте, що дуже швидко чіпляється до каструлі, тоді зводьте вогонь на мінімум і не буде чіплятись та горіти. Коли корж охолов, можна прикрашати і змащувати кремом. Я розріжу його навпіл, ось таким чином. Взагалі це ліпше робити спеціальним інструментом, щось схоже на струну. Це робиться значно швидше, акуратніше, але маємо, що маємо. Якщо ви це робите ножем, робіть це акуратно і старайтесь рівно. І ніж має бути гострим.
Обережно підіймаєте, перекладаєте. Дуже гарно пропікся, прекрасно. Тепер змащую кремом. Беру заварний крем з апельсином. Одразу хочу сказати, що саме цей рецепт бісквіта, маю на увазі, що навіть те, як ми його прикрасимо, це, так би мовити, на швидку руку. Коли у вас мало часу, можна його прикрасити значно простіше. Якщо ж часу багато, то тут можна з кондитерського шоколаду зробити всякі гарні фігурки, також з начинкою ще побавитися, додати, наприклад, зварити сироп, щоб бісквіт був більш соковитий. Ось так рівномірно до самих країв. Він, коли постоїть, на наступний день буде соковитим за рахунок крему. Тепер додаю горішки, сюди ж на апельсиновий крем. Горішки можна подрібнити, додавати можна любі. Я обрала смажений солоний кешю. Можна замінити ягодами, буде дуже смакувати. Кількість горішків чи ягід за власним смаком. Обережно накриваю другим коржем. На рахунок оцієї скоринки, що вийшла на бісквіті. Її, до речі, можна зняти, коли він гарячий, навіть просто пальцями ось так поверху пошкрябати, і вона буде зніматись. Це робиться для того, щоб він краще просочувався чи кремом, чи сиропом. Я ж цього робити не буду, так як торт зараз ніхто їсти не буде, він ніч простоє в холодильнику, тому і так буде гарно. Далі зверху наношу заварний крем з шоколаду. Тут, звісно, гарно б виглядав кондитерський шоколад, якась глазур, щось по типу цього. Але в нас такий рецепт легкий, швидкий, тому буде крем. По кількості наносите за смаком. Хочете більше, хочете менше. Розподіляйте рівномірно поверху. Також можна по боках. І прикрашу торт маршмеллоу. Взагалі-то тут мала бути вишенька драгольована, але вона в морозилці так і залишилась. Тому буде маршмеллоу. Тож, як завжди, настав час скуштувати. З якої б то сторони зробити? Яке добре. Він, коли настоїться, буде значно смачніший і соковитіший, бо ще все ж таки тільки свіжоспечений, бісквіти, коржі ще суховаті. Бісквіт вийшов неперевершено повітряним, в міру солодким, зовсім не жирний за рахунок того, що мало масла в кремові. Мені особисто таке більше до вподоби. Дуже прекрасно між собою гармонує горішок, апельсин і шоколад. Неймовірно смачно. Якби тут ще була вишенька, це був би геть повний комплект смаків. Якщо ви будете робити крем з апельсином, це додавайте обов'язково. Вона дає більше насиченості, більш яскраво виражений смак. Без неї буде зовсім не те. Ви обов'язково маєте це скуштувати, тож не зволікайте і готуйте. Ще раз хочу наголосити на тому, що цей рецепт полюбляє точність інгредієнтів. Він у вас 100% вийде, якщо робити такі грамовки, як я. Ще дуже важливий момент на рахунок випікання. Це, мабуть, найважливіший і найважчий момент. Ви, коли його печете, поставили в духовку. Як би вам не кортіло туди заглянути, подивитись, як він там, не робіть цього. Якщо відкриєте духовку, він впаде. Просто впаде і не підніметься більше. І це спортить бісквіт. Рецепт, як завжди, я залишу в описі під відео. Вам я вдячна дуже за коментарі, за перегляди. Обов'язково підписуйтесь на канал, ми будемо готувати ще багато чого цікавого і смачного. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. До наступних зустрічей! Всім смачненького. Па-па!